Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Невідомою залишається причина пожежі, що сталася 25 серпня на Хмельницькому ринку «Дарсон» на вулиці Львівське шосе, розповів керівник прес-центру Державної служби надзвичайних ситуацій України в області Андрій Козак. Нагадаю, під час пожежі згоріли два кіоски, ще чотири були пошкоджені, травмованих не було. Гасили пожежу 19 рятувальників на чотирьох одиницях спецтехніки. Як це було, дивіться далі на відео. До 30 серпня триватиме виставка київської художниці Олени Пронькіної «Простір чистого тла» в Хмельницькій арт-галереї «Масло», розповіла координаторка заходу Марина Пастух. В експозиції зібрані 10 робіт, які молода мисткиня зі столиці створила впродовж останніх 2 років. У них вона розмірковує над своїм місцем у суспільстві та сенсом людського буття. Це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї куповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного, ну, як би так, досвіду цього життя. Щоб мене завжди надихає до створення робіт саме життя. От. Тобто, ну, це, звісно, це мої переживання і мої намагання віднайти свої там, ну, причини радіти або причини сумувати. Цієї п'ятниці стартує фестиваль «Республіка». Триватиме він 3 дні – з 31 серпня по 2 вересня у Хмельницькому. Хедлайнером першого фестивального дня стане український гурт «Бумбокс». Загалом у цьогорічній «Республіці» візьмуть участь 50 виконавців. Вхід у перший день фесту буде безкоштовним. 8-річний фестиваль «Республіка» відбудеться на цьому місці у Хмельницькому молодіжному парку з 31 серпня до 2 вересня. Цього року він змінив свою локацію, переїхав з Кам'янця-Подільського до Хмельницького. Було 2 можливості – закривати фестиваль взагалі, якому 8 років, або спробувати його перенести. Одна людина не може тягнути його, і тому ми шукаємо партнерів, яким це цікаво, яким цікавий фестиваль, і туди їдемо. Плюс, звичайно, в Кам'янці дуже погана логістика, і ми почали втрачати людей, які не можуть доїхати до Кам'янця. І також ще одна причина з Кам'янцем пов'язана – це там відсутність якогось великого майданчика, на який можна вмістити 5 тисяч або 10. Тобто, якщо немає такого майданчика, ми не можемо провести якийсь відомий гурт. Тут, як ми бачимо, ну, по нашим підрахункам, сюди 10 тисяч влазить. Щоб фестиваль змогли оцінити хмельничани, вхід на перший день зробили безкоштовним. Ми як муніципалітет цього року, це результат наших спільних перемовин, робимо перший день, 31 серпня, вхід безкоштовний. Це буде наш подарунок як від муніципалітету хмельничанам в рамках фестивалю. І забезпечуємо частину витрат на обладнання і на сцену. Плюс так само домовленості, що ми свого боку забезпечуємо такі біотуалети, наприклад, баки для сміття, тобто такі елементи, що, власне, є нашим внеском зі сторони громади міста. 31 серпня, у перший день фестивалю, на Республіці виступатиме хмельницький гурт «Моторрола». Ми підготували так звану бомбу. От, значить, це перша така, знаєте, колаборація групи «Моторрола» з народним оркестром під назвою «Козаки Поділля». На сцені буде близько 80 людей. Я не знаю, як ми туди вліземо, але думаю, що вліземо. От. Вже йдуть репетиції. Загалом 50 виконавців виступатимуть впродовж 3 днів на фестивалі «Республіка». Серед них українські «Казка», Христина Соловій, «Один в каноє», Томі Кеш. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр». З
Сьогодні черговий матч у першій лізі чемпіонату України з футболу зіграє волочиський клуб «Агробізнес», розповів його головний тренер Андрій Донець. У Києві команда позмагається за бали з тамтешнім клубом «Оболонь Бровар» о 19-й годині. Це буде шостий матч «Агробізнесу» в першій лізі цього сезону. Після 5 турів чемпіонату на рахунку волочиського клубу 3 поразки і 2 нічиї. Спортсмени з 12 областей України стали учасниками 22-х змагань з велоспорту «Тур братів Стародубів» у Хмельницькому, розповів їх організатор Анатолій Стародуб. Тривали велозаїзди 3 дні. За першість у них змагались гонщики віком від 5 до 74 років. У нас приймало участь 9 вікових груп серед чоловіків і 2 вікові групи серед жінок. Приймали участь і участвували на дистанціях. Перша індивідуальна гонка на час 15 кілометрів, яка проходила в районі села Тирянівка Хмельницького району, а також групова гонка на час серед старших наших 60-57 кілометрів і жінки 33 кілометри. Проводився критеріум і гід. На гонка на 1 кілометр 200 метрів на кращий час. Пройшли змагання коректно, без ніяких ушкоджень, без травм. П'ятий рік вже поспіль повернулися в велоспорт, колись в дитинстві займалася, і тепер маю можливість знову відчути себе молодою, що я активно роблю. Тому тур братів Стародубів для мене це традиція, приїхати на цю гонку є обов'язковим, незважаючи ні на які обставини. Велоспорт – це найкращий вид спорту для жінок, тому що він тренує серцево-судинну систему, він не впливає на суглоби, як біг, тому жінкам рекомендовано займатися саме велосипедним спортом. Ну і для зняття стресу це найкращий вид спорту, тому що ти виїжджаєш на тренування в будь-якому поганому настрої і повертаєшся в чудовому. Четвертий раз тут і четвертий раз виграю. Так, у мене вийшло. 8 років назад друзі повернули мене в велоспорт. Усе почалось спочатку. Форма, велосипеди, тренування, активний спосіб життя. Тут усі зустрічаємося, ми цим живемо. Чим ми живемо? Я виграв в загальному заліку перше місце. Так що боротьба була запекла і гарна. Надає силу молодь, енергетика. Дивлюсь на молодих і сам заряджаюсь. От і все. Бо я знаю, що тут не тільки я старший приїду, а й молодший. І я від них весь час вчусь. Вчусь, що треба додати, додати і додати. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!